Не лише на комунальні послуги виросли ціни з початку вересня. Зросли у ціні й деякі продукти харчування. Продавці розпродають старі запаси олії, круп та скаржаться, що люди менше купують. Детальніше про ціни на тернопільському ринку у сюжеті Лілії Лобур. Борщовий набір входить до списку найнеобхідніших продуктів. Ціни на картоплю, моркву, буряк, цибулю та капусту значно вищі минулорічних. Скажіть, борщовий набір – це картопля, це морква, це буряк – 7 гривень, 8 гривень, це теж залежно, який буряк, більше, менший. Капуста – 10, і морква – 12, і цибуля – 10 гривень, 8 гривень. Тобто таких цін, як були минулого року, вже на овочі, фрукти не буде таких. Того року дуже капуста дешева була, ви рахуєте, не пам'ятаю, гривня чи 2 гривні, але капуста тоді було дуже багато, так воно йшло масло. А того року так. Цього року через засуху, напевно, так? Дощів мало, знаєте, не всі райони, слухайте, області, що там дощ падав, були. Взагалі такі були області, що кажуть, що дощу навіть не було від травня місяця, що немає. То що одне, що йде, кажуть, огірок пішов, це теплиця пішов, огірок зараз гарний. З городу мало огірка було. Тепличні огірки – по 10 гривень за кілограм. Дорога цьогоріч капуста – також в середньому по 10 гривень. Та й фрукти нового врожаю не дешеві. Капуста 10 гривень білокачана. Була 12, 13, ну, трішечки впала. Ціна була трохи, звичайно, дорого. Зараз треба квасити капусту, і то люди. Ну, кажуть, що того року дуже засуха була, що капуста так погано родила, урожай поганий цей, і такі ціни. А ті орендатори, ну, фермер ж нам доставляє, вони ж говорять, каже, це ж дорога, бензина, там, солярка, то все, каже, і нема так тої капусти, що взяти. А от сезонні фрукти, скажіть, будь ласка, яблука, сливи, виноград, яка ціна? Ну, зараз такий красивий, ну, награди від 20 до 40. 40 – це найдорожчий кишмиш, це ілса. Персики, нектарини догори вже пішли, подорожчали. 38 гривень. Яблука зараз вже масово йдуть. 12-15 імпортне. Але ще не падають, наших ще немає, так? Ні, яблука є наші, оце гала, оце 15 гривень. Це один сорт, і це гала, другий сорт – 12 гривень. Це дешевше яблуко. Сливи? Голден – 20. Сливи від 10 до 15 гривень, горка йде. Є в мене ті, довгі такі сливи, а є ще така кругла по 12 і дешевше. З дешевих нині – баклажани і перець. Відповідно, по 7-8 і 10-20 гривень за кілограм. Помідори херсонські коштують 5-6 гривень за кілограм, тепличні – дорожчі. Недорого можна купити і баштанні. Кавуни – від 2 з копійками за кілограм. Щодо інших продуктів першої необхідності, то стабільно висока нині ціна на олію. Ну, на розливну олію ціна зараз 24,50, ну, поки ще нового урожаю немає. Надіємося, буде новий урожай, може і буде дешевше. А рафіновано від відомих там брендів? Ну, олейна, то саме така олія Чумак, то 34,50, 32,50. Ціна не підвищувалась ще поки що? Поки що ні. І не падала? І не падала. Недешева нині гречка – по 20 гривень за пачку, рис – від 23. Двохкілограмова упаковка борошна коштує 24 гривні. А от незрозуміло, чому виріс у ціні цукор – по 14 гривень за кілограм. І це попри те, що час нового врожаю. Ціни, я вам скажу, що в кого які. Який продавець як хоче, так скаже, а хто провірає. Хто провірає ціни? Чим справа? От зайди ту, каже, стільки, підеш до другого продавця, то є саме, і воно вже дорожче. Ніякої нема перевірки. Ніхто нікого не контролює. От тут, от скажіть, ви от ходите, шукаєте дешевше, так? Отут, наприклад, порівняли вже ну, от я ціни. Почула, що крупа гречана по 20 гривні. О, я хочу купити, я собі куплю, якщо по 20 гривні. А було й дорож? Ну, я з села, я з Ілавчі, з села, Теребовлянський район, здалека. Я приїхала просто вже так купити, бо мені до машинки треба і то його. І от базар є, приїжджають, бо в селі і організований базар два рази на тиждень приїжджає. І от вже була крупа дрібна гречана, була по 18, вже по 21. І кажуть, що день більше. Що там скривати, що ціни ростуть, і так я кажу, і хто як хоче, каже, і така ціна є. Дещо зросли ціни і на молочні продукти. На молоко, кефір, на копійки. А от на масло, твердий сир – від 2 і навіть до 7 гривень.
Сира, кілограм нормального сира десь 80 гривень в середньому. Масло нормального 68-70-72, то середнє таке нормальне. Є і дорожче, наприклад, будь-яке таке масло. Полкове кілограм, то 82 гривень, це хороше масло. А є таке вагове дешевше, 68 гривень. Тому що це, бачите, таке молоко 11,50, менше жирне, більше жирне, 12 гривень. Таке наше тернопільське молоко заводу, це хороша продукція. Хороша продукція, прошу. Творог 11,50, наш. На 20 копійок, в середньому так. Це ні, масло трошки подорожчало. От, там 20, я кажу, молочка нашого заводу 20-30-50 копійок в середньому. 11,40 такий сир. Скажіть, будь ласка, незважаючи на те, що ціни піднялися, люди купляють? Менше купляють. Менше, набагато менше, тому що йде до зими, люди не знають, що з газом буде, люди себе вже обмежують. Тим більше зараз овочі, фрукти, закриття, люди хочуть щось собі закрити. Так. І, ну, беру дітям в школу там потрошечки, по 300, по 200, то як, мір можливості, ну, менше. Подорожчало і м'ясо, зокрема шинка, яка тепер вартує 130 гривень за кілограм. М'ясо взагалі виросло в ціні. Скажімо, шинки, бочки стали дуже дорогі. Все залежить від виробника. Шинка стала 130 і вище. Ну, бо тому що, мабуть, що корма подорожчала, м'ясо подорожчало. Сам виробник хоче теж так, ніби піднеслися комунальні платежі, тому відповідно і вони цей, піднесли ціни. Що з ковбаси, то, скажімо, то так, ціна не дуже так виросла. Головне, то, що виросло таке м'ясо. Шинки, бочок, полядвиця, печені повиростало. А ковбаси то так і лишились на своєму рівні, що були. Не змінилися ціни на хліб. Однак усі продавці скаржаться, покупців менше. Та й люди купують у значно менших кількостях, ніж раніше. А зростання цін пояснюють підвищенням тарифів на воду, світло і газ. А ще – засухою, яка зменшила цьогорічні врожаї деяких культур.